Саме з проблемою роботи окружних комісій зіткнулися у Бахмуті. Там її члени просто роз'їхались по своїх справах. І це при тому, що із ночі на порозі виборчої комісії десятки людей чекали свої черги, щоб здати бюлетені. Подробиці далі у сюжеті. Я зол. Да. У нас немає терпіння вже. Мені 60 год. Вчора були на збирателям з супругою. Пол сьомого утра. Скільки зараз времени? Це Бахмут. 200 людей просто неба з півночі стовбичать на порозі окружної виборчої комісії. Условия, жара, туалети. Да ми не будемо балакати. Отношення скотське. Вони вже не добирають слів, адже другу добу без сна та відпочинку хочуть якомога швидше здати виборчі бюлетені. Навіть втратили відчуття часу. Половина второго ночі. Скільки час? Пол сьомого. Пояснень щодо зволікання члени дільничних комісій від своїх колег з окружної не почули. До них дійшли лише чутки. Ошибки, ошибки протоколах, да, переписують, возвращають назад. І слишком часто роблять перериви. Не було кворума, щоб приймати. Не знаю, не пускають там то, хочуть щось там, які то в них розборки, то отак люди стоять, а там ото на тому на порозі. Що ж сталося 5-й ранку, коли половина членів комісії просто залишили робочі місця? І чому станом на 12-ту годину дня пораховані бюлетені з протоколами змогли здати лише 50 дільниць, пояснює голова ОВК. Це була спроба зриву засідання окружної виборчої комісії. Хтось поїхав в магазин, хтось просто сів в машину і поїхав. Комусь стало погано, а потім ще комусь стало погано. Одним словом, більшості в нас не було, а за відсутності більшості членів комісії ми не можемо приймати протоколи. Примусити виконувати свої обов'язки членів комісії за законом неможливо. Повернулися вони у приміщення лише після того, як зрозуміли, що їм загрожує кримінальна відповідальність. Два члени комісії, кстати, до сих пор так і не появились. Эти действия були направлені на те, щоб сорвати процес заседание и процесс подсчета. Только после того, как приехали сотрудники национальной полиции, после того, как было написано заявление о совершении этими лицами уголовного правонарушения, они спустя некоторое время, орієнтувалися на 2 часа, приступили к виконанню своїх служебних обов'язків. Повернулися навіть ті члени комісії, яким, за їхніми словами, через погіршення стану здоров'я довелося викликати швидку. Однак із пресою вони спілкуватися не захотіли. Тим часом люди не сумніваються, добу на ногах стоять через небажання переможеного поступитися. За попередніми даними, на цьому мажоритарному окрузі лідирує підприємець Федір Христенко від опозиційної платформи «За життя». Це саботаж, розумієте? Саботаж. А страдают люди. Посмотрите, сколько их. Посмотрите, сколько. 49-й с двух часов. Они раньше приехали. Вот сейчас до этого времени 49-й принимают. А мы 119-й. 70 впереди. Простите, когда мы домой попадем? Окрім зволікання з процесом прийняття протоколів, на цьому ж окрузі спостерігачі зафіксували так звані каруселі. А от на сусідньому 49-му бюлетені для вкидання голова однієї з дільничних комісій спробувала сховати. Спостерігачі звернулися до правоохоронних органів і пізніше в сейфі виявили 900 зайвих бюлетенів. Поліція дані факти зафіксувала. Ну і буде розбирательство. Я думаю, якщо буде все доказано, діло дійде до суду і виновні будуть наказані. Та попри спроби фальсифікації, вже зранку перемогу Валерія Гнатенка, чинного мера Дружківки, визнали навіть опоненти. Це перемога по 49-му округу – це шаг до миру і розвитку. Конечно, это были непростые выборы. Выборы очень сложные. Я 15 лет фактически участвую в разных выборных процессах. Но таких сложных выборов я еще не встречал. Системные такие проблемы, которые возникают в ходе выборного процесса. Я думаю, что быстрее всего, наверное, настало время, когда необходимо уже изменять подход в подсчете голосов. Перейти на электронные системы. Оксана Вовк, подробиці, телеканал Интер. На 46-му окрузі Донецької області члени виборчої комісії заблокували процес підрахунку голосів. Про це заявила Наталія Королевська, представниця опозиційної платформи «За життя». За її словами, це робиться для того, щоб не допустити перемоги кандидата від їхньої політичної сили Федора Христенка. Королевська вимагає, щоб правоохоронні органи та ЦВК негайно втрутилися. І також, на її думку, уваги потребує ситуація на 52-му окрузі у місті Торець. Там зафіксували численні порушення. І хоча за попередніми даними перемагає тут Олег Погодін, також кандидат від опозиційної платформи «За життя», цей результат хочуть сфальсифікувати.
На сегодняшний момент мы обращаемся в Центральную избирательную комиссию, обращаемся к правоохранительным органам с тем, чтобы не дать фальсифицировать и полностью искривить волеизъявления людей. Многочисленнейшие факты нарушений, а это вбросы, минирование участков, карусели, которые фиксировались под избирательными участками. Это абсолютно непонятная процедура подсчета голосов, когда люди, которым не положено было быть на избирательном участке, там оказывались, когда шла манипуляция во время подсчета голосов. На все это абсолютно зафиксировано.